От в ній заснула жінка. Я кажу: ходи зі мною в магазин, мені треба щось купити. І ми йдемо в магазин і починаю я міряти. Мірюю одне, друге, третє. Насправді мені нічого не треба було. Але я бачила, знаєте, що вона, вибачте за грубе слово, на себе забила, як кажуть. І потім я так витягаю: о, твій розмір, одягай. І вона починає міряти. І одне, друге, і тут же продавець щось їй ще підносить, і я підношу. Словом, ми нічого не купили. Але оцей блиск в очах, коли я бачу, що вона: о, я завтра прийду, може я таки щось знайду, я кажу: дивися, то і в другому, і в третьому магазині. Що ви відчули, що вас засинає жінка? Просто йдіть в магазин і починайте щось міряти. Я не знаю, нюхайте духи, заходьте в магазин. Починайте просто щось міряти на себе. Купіть собі то капучино чи каву. Запросіть себе на каву. От, у вас же ж є раціо, є розум? Є. То користуйтеся ним. Починайте просто самі себе рухати, пробуджувати. Чуєте? Висилайте мені фоточки, будь ласка, коли ви в обновочках.